Вас турбує державний навчальний заклад Подільський професійний ліцей. У нас сталася пожежа під час досліду в кабінеті фізики на другому поверсі. У Подільському професійному ліцеї були проведені пожежно-тактичні навчання. За умовним сценарієм, на другому поверсі в кабінеті хімії через реакцію реагентів виникла пожежа. У приміщенні знаходилась особа, яка потребує допомоги. На місце події відразу прибувають усі необхідні служби та розпочинають свою роботу. Пожежу загасили, потерпілого врятували, відпрацювали все на відмінно. Згідно плану заходів, які затверджують начальник головного управління на кожен рік, ми проводимо такі навчання два рази на рік на об'єктах з масовим перебуванням людей, особливо там, де навчають та діти, щоб максимум організувати перевірку евакуації дітей в укриття, розказати їм про пожежну небезпеку, які можуть виникнути, в тому числі в їхньому учбовому закладі, розказати, як використовувати первичні заходи пожежогасіння. Тому було прийнято рішення провести сьогодні навчання тут, в цьому ліцеї. Значить, проведено аналіз. В даному ліцеї навчається більше 300 дітей, тому було взято за основу цей об'єкт максимум, щоб залучити дітей до цих заходів. Взаємодія екстрених та спеціальних служб допомагає злагоджено діяти у разі реальних загроз. А найголовніше – це допомагає врятувати людські життя. Також зазначив начальник 4-го ДПРЗ Головного управління ДСНС в Одеській області Юрій Унтілов. Згідно плану були залучені всі підрозділи ДСНС, які розташовуються на території Подільського району, в тому числі з міста Балта. Тож було залучено підрозділ військове формування, склад ГСМ, який має в наявності пожежну автоцистерну, для того, щоб відпрацювати повністю взаємодію з всіми силовими структурами і службами взаємодії. Ви бачили, що і скоро під'їхала з медицини катастроф, теж надавала допомогу і показувала роботу. Працюємо з вашим телебаченням, доводимо вам інформацію через населення, через вашу структуру, за що я вам дякую, що ви співпрацюєте з нами. Будемо працювати далі. Після завершення пожежно-тактичного навчання співробітники Подільського РУ та 4-го ДПРЗ провели навчання щодо мінної безпеки, практичне відпрацювання використання певних засобів пожежогасіння та продемонстрували роботу аварійно-рятувальної техніки. Завдяки цим навчанням учні ліцею отримали максимум необхідної інформації, і в разі реальної небезпеки це дасть можливість вчасно та відповідально відреагувати на неї. Нам сьогодні показали, як врятували людину з другого поверху. Нам показали повністю, як працює машина, що туди входить. Нам дали спробувати підняти, зробити щось, дали потушити пожежу, розпалювали. Цей захід дуже корисний, мені дуже сподобався, як і усім іншим учням, я так думаю. Загалом було все дуже цікаво, дуже швидко наші ДСНС працівники відреагували на умовну безпеку, дуже швидко приїхали та як дуже багато нового показали та цікавого нашим ліцеїстам, учням. Це було дуже цікаво. Керівництво Подільського професійного ліцею щиро вдячне всім за відпрацювання умовної небезпеки, адже це дало можливість здобути учням та працівникам закладу такі необхідні знання. До речі, ці навчання – не єдиний приклад співпраці рятувальників з учнівським та педагогічним колективами. Такі заходи вогнеборцями проводяться досить часто. Також керівництво ліцею щиро вдячне і Департаменту освіти і науки України Одеської обласної державної адміністрації. Особливо директору департаменту Олександру Ланчаку за підтримку у придбанні і встановленні пожежної сигналізації, що дозволяє навчальному закладу проводити освітній процес у безпечних умовах. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.